То от мої бойові побратими, тут є багато людей з нашого підрозділу, тут є з інших бойових бригад хлопці, які не сиділи. Це майор Збройних сил Олег Рудюк. Розповідає, під обласну адміністрацію приїхали вояки з різних куточків області. Разом з побратимами Олег вимагає, аби скасували монетизацію проїзду. Каже, йшли на війну не за пільги, а за країну. Це люди, які віддали державі то, що держава потребувала на той момент. Може, і треба було сказати, що учасники бойових дій – це не є багаті люди. Може, десь треба було поїхати, де немає зайвої копійки. Людина витягнула то посвідчення, і вона сіла ту маршрутку і поїхала. Це теж якийсь є плюс, але це є другорядний. Основне, що задіває нашу честь і нашу гідність. З 1 червня в громадському транспорті вояки російсько-української війни мають оплачувати своє перевезення одразу, коли заходять в транспорт. Такі оголошення вже розклеїли по салонах машин. Раніше перевізникам кошти компенсувала держава. Згідно з постановою Кабміну, вже з наступного місяця воякам на руки даватимуть 135 гривень, яких би мало хватити на проїзд у транспорті на місяць. Любомир – доброволець. Каже, цих грошей йому хватить лише на дорогу до Львова і назад, адже живе в Бродівському районі. Буває і 5, і 10 разів в місяць. Ну, тут не порахуєш. По-різному буває. Буває, треба з села до району поїхати чи до Львова поїхати. За що їздити? Що, пішки йти до Львова? Хай би депутати наші тоді самі поїхали на той фронт, відбули там цей весь період, що ми там перебували, і поучаствували також в боях, і потім приїхали би сюди, якби їм відміняли ті пільги. До вояки вийшов голова ОДА Олег Синютка, запевнив, учасники бойових дій їздитимуть безкоштовно. Якщо там за інших категорій держава там, чи обласна влада відшкодовує за пільгове перевезення, то перевізники, учасники бойових дій сказали, от ми зустрічали, я зустрічався разом з ними, вони сказали, що учасників бойових дій ми возили і будемо возити безкоштовно. Вже в четвер на нараді з перевізниками підпишуть угоду про те, аби учасники російсько-української війни і далі в нашій області їздили безкоштовно. Марія Шиманська, Віталій Дмитерко, «Правда наживо», телеканал НТА.